Слава Україні і доброго часу! Мене звати Дмитро, я радий вітати вас на каналі Soul Games. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підпискою, дзвіночком та коментарем. А ми починаємо Hogwarts Legacy. Розхайпована гра до неможливості. Є, наскільки я зрозумів, певні проблеми із збереженнями, але я занадто сильно полюбляю даний всесвіт. Тому будемо починати. Дякую всім, хто доєднався до стріму і доєднається впродовж нього. Так. Грати буду з джойстиком. Локалізація буде російською. Українською так і не завезли, на жаль. Але буде діалоги озвучувати я не буду. Так, це тестовий персонаж. Я його створював чисто, щоб подивитися, в чому, як то кажуть, як вона працює. Так. Ага, от і я отримав своє письмецо. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Угу. Ага, понятно. Начать ігру. Да. Само собою. Ага, кого я хочу? Так, ну, за женських персонажів я і так частенько граю. Мені треба, по ідеї, мужський персонаж. Якісь вони тут всі занадто темні, як на мене. Ладно, буде нечто таке, що по лицю. Ну, ні. А тут щось таке. Так. Цвет кожи. А можна просто побіліше таке? Ага. Сойдет. Так, очки. Такі. Ні. Очків у мене не буде. Дальше. Причесон. Чого тут манекени? Це дерев'яні кукли. Так, мені треба щось із розділу. Ні, ну не для мужика ж таке, блін. Так. Кстати, в самий раз. Хоча ні, якась занадто вона. Во, нормальок. Я десь зараз таким самим причесоном хожу. Ну, можливо, тільки не настільки довгим, але я до цього всього стремлюся. Так, цвет. Що там по цвету? Да ладно, тут взагалі можна настільки сильно запарюватися? Ні, це перебор. Хоча можна... Так, який там Драко був із світлими волосами, да? Чобі ні, як то кажуть. Хай буде. Отаке щось. Посивів прям з юності. Так. Состояние кожи. Зачем стільки веснушок? Не надо вони мені. Угу, тут можна хоч любого плямистого зробити, да? Ні, можна мені, пожалуйста, нормальний. Шрамики можна додати. Ну, типа... Привіт, це Hogwarts Legacy. Ну, таке хай буде.
Угу. Так, брови, брови, брови. Брови. Ні, ну ні. І таке чуть перебор сильно. О, хай буде. Так. Глазюнки. А ну, стоять, назад. Перебор. Ага, блін, куди? Десь. Во. Зашибись. Так, цвет бров. Чо ти типа цього? Вообще можна монобровку зробити. Прикольно. Так. Хорошо. Голос. I am indeed a student, but I could very well... I'm eager to get to Hogsmeade. Ага. A few cobwebs and some dust. Так, Nothing to це, be по concerned ідеї, about. мужський достаточно. А, A few cobwebs and some dust. Nothing to be це concerned about. поніження, да? Получається. It was one. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. А, поняв. Це оце стандартний, а це That was quite something. на грубіш. Та ну, блін, тут же синтезатор чуть. I'm eager to get to Ладно, Hogsmeade. без ним хай буде так. Ага. Що там у мене? Не та. Не та мова. Ще не та мова. Годиться. І який там був у мене псевдонім? Так. Сойдет. Волшебник. Да. Начать. Отлично. It appears we are almost ready to depart. Професор, It's a а pity чого ви we мене didn't самі have a bit more забираєте? time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Конечно, I'm да. quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned Чужа? with when you get А to моя London. де? Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Чого? Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not У thwart мене your багато findings. вопросів. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Ой, It's який been він much too странний. long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. А я против. Він мені не Ages нравиться. since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of В rocks. смислі розвалини. Ми точно йдемо в одне місце? Угу. А? Я так понимаю, нас фестрали везуть. Ой, це було странно. Що я так закрутило? Так, ну по епічності музики вони, в принципі, дотягують до фільмів. До речі, в заставці періодично програвала гра, в смысле, музика із фільмів. Glad I caught you before you left for Scotland. Шотландія? Just barely. А хіба Хогвартс не в Британії? And who is your traveling companion? Ладно, согласен, може і в Шотландії. A new В цьому плані не уверений.
new. Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. На п'ятий? Extraordinary. В смислі на п'ятий? None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed не a bit before понимаю. the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Це странно, Fig is ну not хорошо. only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Да що ти Mr. так Osric is підлизуєш йому? prone to flattery. I dare say it's Во-во. one of the reasons he's Професор risen тут уже so замітив. far at the ministry. А, так він із міністерства? I have. Гобліни? Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues Я at не the ministry, уверений. I believe He is a Ну, по-моєму, significant Гоблінська threat. війна була... and it was your Описувалася, ну не wife описувалася, а вспоминалася в книжках. who alerted Война за me to his палочки, activities да? months ago. Вроде да. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Це значить, все це буде зв'язано з гоблінами? Received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. А, так в мене головний герой не так простий, да? Merlin's Опачки, beard. ключик. How did you... Wait! We do. Едьте твою налево. Окей. А, мені його навіть трошки жалко. А, тепер він їх бачить, да? А чого ви це кучеру не сказали? The key! Give me your hand! Окей, зашибісь. Як скажете. Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Ага, жизни. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Ага, значить це вмісто хілок, да? Так, у мене ж джойстик, ну, ребят. Ага, вниз. Вниз? Ух ти, їчить твоя мать. Ну, допустим. Так, він же ж дав мені один бутильок, чого в мене їх 4? Ну, вже 3. What happened? Poor George. I can't believe he... А за кучера ти не хочеш подумати? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? З чого ти взяв, що дракон не нападе? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey. An Портал? item enchanted to bring Ah, whoever touches поняв. it to a specific place. Лети ключ. Окей, допустим. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Так, хорошо. Що по скорості? По скорості, в принципі, нормально. На жаль, якість гра чогось оприділила, що має бути середньою. Не знаю чому, але в принципі... Ой, а чо так медленно? Ну да ладно. Хорошо, хай буде так. Якість середня, от блін. Це не цікаво.
Навіщо було купляти 3060? Для того, щоб гра сказала, що маю тільки середню якість. Ого. Ого. How far did that portkey take us? Farther from London Да шут than the його знає. carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, А з чого ти взяв? do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. Окей, значить If його you're шукати sure будемо you're ми. all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. А, так Let's see if we професор can Шета, find a блін. path, however faded it may be. В смислі дорогу знайти? Попробувати знайти дорогу. Ось от тобі дорога, ти по ній пішов. Путь в Хогвартс. Mind your Хорошо. step. Допустим. Так, що це таке? Портал фиги переносится к отдаленному утесу, который находится в Шотландском Нагорье. Нам нужно исследовать таинственные руины, к которым, по нашим расчетам, должен был привести портал. Угу. Ну Where хорошо. do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good Супруги? question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. А, бывший супруги може. Ancient magic? Тут согласен. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Ну чого, не всім. Якщо главний герой не здурів, Hogwarts Castle was built by, and Получается, is за- itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. де внизу? А, туди внизу? Ну хорошо. Я забув, що я хотів сказати. Так But, от. sir, why was your wife searching for evidence Що ви не of даєте мені lost слово magic? вставити? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Так от. Судя по фільмам, було розширення Is вселенної that до... ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's Да. see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Основне заклятие РТ, чтобы... РТ? Ну хорошо. Так, діти, які не получали паличок волшебники, вони не сильно хорошо себе... чувствували в кінці кінців. Вони ж не могли використовувати магію. Текущие цели. Причем свои персонажи используя один же мини-джойстик. Для этого в настройках не будем отключать функции прицеливания с помощью камеры. Ну хорошо, допустим. А чого я не... Пригає, я так понимаю, він не сильно. Чого на РТ? Не сильно, мені інтересно, ну ладно, допустим. That Це вже was a bit условності rougher than I'd управління. expected. Действительно, ти как би розчитував забрати пацаненка, який вижив достатньо довго. І плюс уміє непогано обращатися з чужою паличкою, ні? Що таке? Що тебе надо? Up there. А сам би я не догадався, ні? Слухай, дідука, ти так непогано карабкаєшся для свого возрасту. Скільки тобі там? Не сюди? А чого? Підожди, я сюди хочу піти. О, пожалуйста. Монетки знайшов. Значить, не зря прийшов. І на тому спасибо. Значить, достає він далеченько. Своєю магією. Так, треба якось
We're close камеру now. It's поставить. just ahead. Ну, я радий, що ми близько. Steady yourself. За що? За твій плащ? Reparo! Тобто ти хочеш сказати, що ця магія настільки могущественна, що може восстановити, блін, мост, несмотря на всю древність розвалин? Серйозно? Да ладно. Almost there. Не, я то как бы понимаю, ну... Це слишком імбово все. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Необычно, мені покажеться тут все. Так, на міні-карті показано ви і ваше ближайшее окружение. Чтобы посмотреть информацию о целях задания. Угу. Ну, все статуя. Professor, this statue. This may have been his home. А з чого ти... А, возможно. Ну, возможно, то ладно. А ніяк нельзя з нею взаємодействувати? Із статуєю? Ха. Інтересно. А, мені туди показує, да? Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Ясно, відеться, це із-за того, що карта? Ну, в принципі. Тут що, можна вийти? А, ну да. Я так розумію, це в поглядчиках мені чисто на самому настроїться, да? А що в мене за заклинання That стоїть enchanted як crystallized основне? stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Дзеркало? А, не дзеркало. Це воно показує прошле? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? Камінь? По-моєму, він And не how is бачить there a цього. room behind it? What room? Да, він I не don't бачить. see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Скажу. Merlin's name? Що, двері потайні? Godric's heart. Where are Портал? we? I don't believe it. Не факт. Щось хрипить. Що хрипить? Понятно, це буде зараз перший бой. Я правильно розумію? Hello? А, який бой? Гоблін? Да, гоблін. Ми в Грінгоці? It can't be. Що тебе надо? Я как би перший раз сюди приїхав. Just a moment. Ooh. Це як було у фільмі з Гаррі Поттером, да? Тобто, всі його знають, крім нього. Ага. В смислі пропустити, щоб бахнулися. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Філіал якийсь. Precisely. The key? Your wife's portkey.
Oh, yes, of course. This way, then. Ага, значить вона превратила ключ від Грінго, це Stay close. порталу. То понятно. Ну, затравка для сюжета шикарна. After you. Блін, якби ж ігри по Гаррі Поттеру були такі ж самі, Inside the cards, if you don't wish to lose them. це було б просто ідеально. Ну, наскільки я знаю, після 5-ї гри щось у них пішло далеко не по плану. Ще 6-ї. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. А, так це частний вход. Тобто у них є центральне A what? для всіх і... That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? Ага. These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries 400 ago. лет назад. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Значить, його... він принадлежить якійсь дуже багатій сім'ї. Так-то. Чим глибше, тим дорожче. Якщо я правильно пам'ятаю. Vault number. Vault 12. Momentous day. А гобліни довго живуть? On your way. А що ти такий недовольний? Кстати, було ж не сильно понятно, хто дійсно за Джорджем слідив. Professor, Може, on може там that гоблін card was був? where it was glowing. Like the glow you Oh. saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Ну, почти, ага. Почти, кроме ще двох. Случайно попавших туди волшебників. І мене за пультом Here we управління. are. 12-й. А що в першому цікаво? When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. Значить, живуть In недовго. that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you Странно, for а your закритий help. він слабенько. Хоча це ж усе магія. Тут слабенько не особо. Правильне слово. Угу. Конечно, обязательно тільки... А як же ж, що нельзя в Грінгоці нічого красти? Що це за сундучок? А? І що, мене за це не тататакають? Даже? А, бігти, значить, так як у цьому. What do you suppose we should be Джедаях. looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. А, зашибісь. Ага, і вибирайтеся як хочете. Professor? Желаю That удачі. was certainly unexpected. Let me think. А вас взагалі There нічого не must be удивляє, професор? something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Ой.
Так, ага. По контуру символа, щоб вивчити заклинання, движення плочки у нас. Ще раз. А, да ладно. Фігеть. А для того, щоб колдувати, можна я не буду це все кажу? А, можна, да. Це просто, щоб вивчити. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Наскільки я знаю, модери вже почали прорабатувати мод для VR. A door. О, Well, дверки. that's a start. Для VR-версії Is that цієї symbol гри. again? І судя по I всьому, don't там suppose прийдеться you see a way паличкою to- крутити тільки I так. do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Ну, допустим. Lumos! І професора зовсім не смущає те, що This is no ordinary малий vault. бачить те, що не бачить I він. suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I Та do, само собою. but to what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. А з чого ти взяв, що ти до сих пор в Грінгоці? І чого я не можу посвітити? Revelio. Я поняв. Ревеліо тут ісполняє роль просто поисковика, чисто. Ну, даже не скільки поисковика, скільки... Блін, I управляння see тут something up ahead. What is it? прям That glow реально again. But on the запарне floor. буде. What happened? When I moved Я towards the вообще не в glow, темі. it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Малий, Yes, вставай. sir, I'm fine. що You ви seem to зробите? have caused the floor to change. That statue. What statue? I Це see люди some якісь? sort of statue, А. but only as a reflection in the floor. Я поняв, тут Ревеліо. треба... I presume this is what you Uh-huh. saw reflected in the floor. It is. The Не- reflection's still не there, таке. but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Мені це не нравиться. Perhaps you should cast Lumos. Судя по всьому, бить я буду... Сейчас якраз таки цього рицаря. Так, ну це стандартні, да? Світові чари. Ага. Чого? Так, Y, штук, Lumos. РТ. Lumos. Well done. О, так! Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Офігеть. Ну ладно, це таке. Куди ти? Назад вернися. Ну, конечно. Look out! І... А чого їх так багато? Leviosa! Deposa! Deposa! Ну, хорошо. Ну давай. Давай, йди сюди. Мене бий. Leviosa! Potato! Confringo! Так, а можна в мене, пожалуйста, шмалять? Давай, давай, давай. Deposa! Та йди сюди. Exalta! Ага. Potato! Deflector! Стоять. Що? Leviosa! Ну хорошо.
Мене трошки... Stay close. Да я й не собирався, как би. Lumos. Професор? Ти куди дівся? Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I Що, туди мені supposed to надо, да? go? What's Не happening? запалюється? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. А, я поняв, це просто... Вау. Ні-ні-ні. Гасить я точно не буду. А чого я... That's where they're leading me. That glow again. Зашибісь. Тільки тепер я буду без On my професора. own this time. Lumos. Ну да, тепер я буду сам. Ей, ребята. Lumos. Ну, давай, шмаляй. I need to align these statues Так, with чтобы their аттестаты совпали reflections. со своими отражениями. Ты все? Закрепился? Блин. А, стоять. Тут треба... It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. О, поняв. Перекоти, значить, є перекоти, ага. Protego! Да ё-моё. А, ну хорошо, значит, воно показывает в любом случае... Контратаковать и оглушить врагов, остолбеней. За этими цифрами. Ну, допустим. А я там... Что мне надо, чтобы полечиться? А, не важно. Ця камера мені. Щось мені це нагадує. Щось мені це дуже сильно нагадує. Та який Блін, Люмос, ти чо? Знайшов, блін, коли... Так, ладно. І ще хтось є? Сундучок. Бачу сундучок. Хорошо. Я забув, як использовать. Вспомнив. Тільки не кажіть, що тут теж будуть монетки. Угу. Revelio. Lumos. Так, огоньки, бачу. Так він в мене і так... Він же ж до цього ходив нормально. Ну хорошо, допустим. Що таке? А, сюди. А куди професора Фіга діли? Зашибіся, а тепер я, судя по всьому, під водою. Revelio. Ні? Ладно. Сундучок. Опять гроші. А нічого другого не буде, да?
І ще сундучок. І ще гроші. А ось і професор. There you are. How Його did назад you- вернули чи що? What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. Це часом не той омут пам'яті, який потім в Дамблдора буде стояти. Чисто раді інтересу. Було б інтересно узнати. Хоча, з другої сторони, їх же ж багато. Хоча ж не один. Хазяїн дома. All That's is in it. place. The portkey is well hidden. Perhaps Yes, too but- well. I wonder if It's the a path Merlin. we've created. Maybe impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. Окей. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Ну Yes, sir. да. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, А вона точно and perhaps умерла? George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for судя по всему, да. centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's понял. coming. Ага, ось і I вони. don't know, but sir, you shouldn't be in here. Він із Грінготса. Right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Ой, як мені це нагадує. Пророчество про Волдеморта. Серйозно? They had the key to the vault. Як цікаво. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't. Ага. I have no patience for traitors. Now, Ну це вроді би канон. I'm not Гобліни giving you anything. не використовують паличок. well, perhaps your Для young того, friend щоб управляти here магією. will be more helpful. Ну я думаю, такі субтитри можна було і не робити. О, да, це не той омут пам'яті. Ага, зашибісь.
Бо мені кажеться, що пора свалювати. Спасибо. Не спасибо. Определенно, я сюди ще буду вертатися. Я бачив спойлери з цим просто... Are you all right? Fine, sir. Чи то големом, I've чи never то seen доспехом. so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Тому що він явно использував древню магію. It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Ну, понятно, ми возле Хогвартса. Значить, права на музику не були. Ну да. Як же ж вони грають на ностальгії? Особливо для фанатів. Ну да, російська локалізація. На жаль. Да все, хорош, давайте. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. А мені так більше нравилось. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Блін, надо Ready псевдонім for the sorting поміняти. ceremony? А хоча на що, і так нормально. А як ви будете це показувати людям? Ладно, там перший курс, ну п'ятий. Phineas, Nigellus, Black. Блек. Ага. Prepare yourself to meet the headmaster. Директор. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were О, який він прям complications. Complications? родовитий. It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this Конечно, він evening. директор, но, по-моєму, він мудак. Я не I'll be in вдивлюся. touch. Кстати, народу в них небагато. А чого так дітей мало? Professor Weasley, we've one more to be Професор sorted. Візлі? Да ладно. Вони серйозно, вони настільки сильно запарюються. Have a seat. Ну це вже, по-моєму, не канонічно. Хоча... Не уверений. Це ж за скільки год до... Особиті Гаррі Поттера. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? Ти замітила? Come here Молодець. with preferences and preconceptions. Certain expectations. Як ти...
Ну, що таке, джойстик відключився? I'm Конечно, looking все. forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. But your professors have a great deal to teach you as Ну, well. як мінімум, на заняття мені прийдеться ходити. І я в цьому прямо уверений. I detect something in you. A certain sense of... what is it? Ага. Ага. Понятно. І це вибір факультету по факту. Гриффіндор. Це явно Слізерін. Да? І якийсь із них Пуффендуй, Хаффлпаф. Да ладно, буде Sense of Гриффіндор, adventure? мать їх так. I like to think that I'm not afraid of anything. Oh, but you're brave at heart. Exceptionally daring. Undaunted by the unknown. Willing to forge ahead alone when you must. Во-во, я надіюся на те, що в мене не буде тут напарників. Ну, я ж кажу, що це вибір факультету. Да, підтвердіть так. І в будь-якому випадку можна вибрати другий факультет. Better be Gryffindor! Перекраска. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Да що ж ти такий, блін, злий? Ну. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. Да, конечно. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Який у мене улипчивий персонаж. It's most uncommon for a student to begin as a fifth year. This should be quite an adventure. I'm looking forward to it. I remember the first time I entered the Gryffindor common room after being sorted. You were a Gryffindor? I am a Gryffindor. Never could remember the password when I was a girl, however. Password? Password? The password is Grata Domum. Grata Це на цей год? You may enter. Ну, учитуючи, що повна пані завжди мінялася у фільмах. Well done. Ну, по крайній мірі, дуже часто. Go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back Та in це, the в morning принципі, to collect you соответствує. for your Опачки, first да class. ладно. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Да, спасибо. Та блін. Я думав, дадуть пошастати трошки по комнаті. А так вони мене зараз просто тупо кинуть в заняття. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Капець, ти спиш там. Спасибо? Вони що, мені на карті показують, що як іти кудою? А якщо я не хочу? А якщо мені чисто ради інтересу хочеться пошаритися по чужих... Угу, пошарися тут, звісно. Ти забувся, де ти? Ага. Сам відкриває? Молодець, спасибо.
Тут есть пивз. Интересненько. Да, блин! Куда ты... А что, он в виде клоуна, чи що? Now, which way is the common room? Так. Хіба... Ха, интересно. Наскільки я пам'ятаю, у книжці було якраз таки замок уровень перший. Відкрити не можу поки що. У книжці було у дівчат і мальчиків були різні башні. Получається так? Ща проверю. А, да, действительно. Да ладно, прикольно. У фільмах цього не показували. They're lucky they didn't end up as dragon food, like that poor man from the ministry. Can't imagine starting. Кресіді Гаррет Нелл. Наша. А якщо я не хочу представлятися ним? Сундук факультету. Що це таке? Це просто щоб покрутить? Не поняв. Wait, that's not right. I really thought I had it. Так, секунду, це що таке? Та підожди з нею балакать. Revelio. Ага. О, кстати, там щось є. Ладно, хорошо, зараз побалакаю з нею. Явно ж мене не пустять, поки я не закончу якусь перву. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? Скажем так. I'm not sure I'd say that, but I did a study with him a little before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Це ж проходиться на 6-му курсі, Having хіба a ні? spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. В книжці це об'яснялося просто як мислеобраз. Більше тренуватися. A little more practice ought to do it. I practiced all summer. I can cast spells more complicated than this one without speaking. What's so difficult about this one? I'm just going to keep at it. Is it really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, shall we say, awkward. Once, I tried to cast Depulso non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not happy. На чорта лисого ти це робила. Тебе взагалі там шило в одному місці, да? Do most students know how to cast non-verbally? Not at all. Hogwarts doesn't teach non-verbal casting О, я until казав, the я 6th прав був. year. 6-й And курс. even then, many struggle with it. I'm simply trying to get ahead of the game. Well, good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. А як отличить, де перший курс, де 5-й, де 6-й? Ти на чорта лисого туди залізла. Ти ж вроді дівчинка, вроді дівчинка. I don't want to get in trouble the first day. Як тебе... Чо? With wings, Nelly. I'm sure you'd use them. Who does Nelly think she is anyway? Як тут багато I don't want to get трендіжа. in trouble the first day. Вони...
Скажімо так, вони хорошо Why наповнили... is everyone so highly strung? It's Усе. perfectly safe. Ну да, дійсно. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. Сильна і независима, да? Nellie Oxfire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Ну про дракона, я так розумію, всі знають. Yes, Це правда, our правда. carriage was attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. Унило? В школі для волшебства? Ти серйозно? Мать, що з тобою не так? What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. А остальне, в принципі, Not більше having to нікого escape нічого the не jaws of a інтересує, да? dragon. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. На лодки тільки першокурсників привозять. I take it you're not afraid of heights. It's something I've always done, since I was little. My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got there. But Незріме with all the волшебство. strange hallways and rooms in the castle, and Діти його everything приміняють lurking просто так. in and outside the grounds, Вселенній. you don't need to scale a tower to see something incredible here. Окей, що ти ще мені можеш сказати? I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I'd think. Учитуючи, що фестралів він так і не сожрав, то в принципі, да. I'm sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Ага, ключове Bye це for друге, now. да? Ти опять туди полізла. А, я тут пригати, значить, не можу, да? По-моєму, це якась загадка. Їх, мабуть, треба покрутити в якомусь определенному... последовательності. Музика якась. Так, хорошо, хто там ще? Ти який курс? Ти чо? Гаррет Візлі? Ага, значить і друга Візлі вони сюди завезли. Бухать з утра вредно для здоров'я. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. А що він такий? Didn't mean to pry. Nasty business, Що це dragons. за странний Again, такий very glad пацанчик you're на here. фоні? Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. Не. Does having your aunt here make things difficult? More than you'd think. Most people assume I can't get into trouble or be given detention. But they're wrong. Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. Так. Зелье. Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there, based on some reactions that may need a bit more work. Я поняв. То есть, це теж із розділу Фреда і Джорджа із Гаррі Поттера, да? Seems you enjoy brewing. Might I assume Надіюсь, that you've він a talent не for такий же potions of all приколіст, як і sorts? вони. Well, as I see it, there's little difference fundamentally between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think.
Well, it was nice meeting you, Gareth. Ну and хорошо, thank you for the допустим. insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Да, спасибо. New І чо Gryffindor. ви ще... А, Professor Weasley's waiting for you outside the common room. хто це каже? Хто із вас? Во. Чо сидиш, скучаєш? Хоч би зайнявся чимось. Остальні тут колдують, ну щось. Ні? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been Ну dreaming да, of this day конечно. for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Ну зашибісь. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have Так, when ну це you явно leave об'яснення here. для тих, After хто much не discussion свідущий у with цій the вселенній. headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. І під що ви мене підв'язали? Here you are. Чо? Книжка помощник? Тільки не кажи, що мені це все треба буде собирати. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all Ну да. that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Да, спасибо. А куди ти одів? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Окей. Як скажеш, This way. мать. Да йду я. Revelio. The guide Нічого will give you такого немає. opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Угу. А тут I certainly would have appreciated something Півз, like конечно, field тут guide when со I всем was a того. student. Я ніколи не думав, що Using він the прям guide will also train you to be клоун-клоун. alert to your surroundings. Що? Do keep up. Блін. Я, звісно, розумію, що ви молодці, що ви тут все наповнили The guide appears to have some контентом і information for розговорами. you about that Ну, блін, за painting ними of не Paul послідиш. Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Яка странна картина. Revelio. Баруфио. На этом портрете изображен волшебник Баруфио, прославившийся своим мозговым эликсиром и очередным напоминанием, как важно правильно произносить ваши заклинания. Однажды он произнес «С» вместо «Ф», и в результате обнаружил, что лежит на полу, а у него на груди стоит буйвол. І як мені в нього зайти? Сюди. Сюди. Волшебства. Испытание повышает ваш уровень и силу. Допустим. Текущий прогресс, прохождение испытаний, чтобы видеть меню испытаний, чтобы... Сюди? Чи сюди? Ні, явно сюди. Ага. Допустим. Єті, твою мать. Угу. Жесть. Снаряжение щось появи... Ого! Так. Твари, снаряжение. А це явно в мене за предзаказ ігри, да? Чорна стоїмость продажі. А, понятно. Та, блін, тут такий піжончика можна собі зробити. Да? А я що, можу ходити по Хогвартсу независимо від... Да фу, ні. Не буде в мене такої біди.
Так само, як і кожен чепчик, а я не бачу смисла його ставити. Ні, звісно, можна щось погратися, чисто раді інтересу. Шарфік. Тоже виглядає тупо. Плащі мантії. Ага, значить я можу її зняти. Я її ще й уничтожити теж можу. Ну, допустим. Наряд. Школьна фо... Ёпона мать. Контент для взрослых, блин. Так, інвентар, карта, задання. Ладно, хай поки що. З тим усім треба дуже довго розбиратися. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Угу. Кішка? Текстури учеників, звісно, мені не сильно нравляться, ну да ладно. No time to waste. You've classes to attend. Окей. Я що, реально буду прям ходити на уроки? Прям реально? А нічого, що я тут 30 разів заблужуся? Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Ага, це карта, значить. Основные области, в нем участвуют студенты, профессора. Здесь расположены гостиные, большие залы. Ага. Выберите южное крыло, чтобы продолжить. Сюда. Да? Да. Точки с летучим пламенем. Ну, це понятно. В правой части... Ага, включая астрономическую башню, библиотеку и теплицы. І мені явно в центральний зал треба, да? Це в них таке бистре переміщення. Ну, хорошо. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Спасибо, профессор. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. Офігеть. It's the heart of the Як це hive. круто виглядає. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Що я потеряв в путі? Ти про що вообще? Це мої вещи там розкидалися, чи що? What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Які ви всі тут добрі. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require Я ж казав, що він в Британії. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Вони вроді би ще несовершеннолетні. Яке, блін, сливочне пиво? Вообще нормальні?
Thank you, Professor Weasley. A lot to Ви ж absorb должні on вроді your би first day, не поощряти and you have алкоголізм. much to learn. Happily, Чи your там от пива, professors have наверно, agreed to вообще create нічого не осталося. additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. Ну, You did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that тобі ж there's явно more to the інтересно, story да? than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the Так я ж devil, Professor сказав не Fig. розпространятися. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I Взагалі-то ми не chose the планували, що dragon's на нас path, дракон Professor. нападе. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Ой, там якась воно книжка літає. Good luck today. And remember to use your field guide. It will Да я be понял. invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Например, свою паличку. Все? Ой, профессор. Опачки. Зашибись. Ареста моментум. Как объекты, так и врагов, чтобы не спланировать свой следующий ход. Це ці заклинання, які у мене можуть бути. Важне. Це що таке? Угу. Ревелио понятно. Протега понятно. Осталбінь. А, хорошо. А це для після розвиття, да? Получится. Открыть. Древняя магия. Ну да. Непростительные заклинания. Круто. Что я могу сказать? Ну давай. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation Да ладно, regarding вона our один late вопрос arrival? задала. I да. did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Я не Weasley is a настільки хочу brilliant and підлизувати, блін, astute усім. witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Ну, значить, я їй тим більше Now, нічого не скажу. as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Да випустіть мене вже, я піду їх всіх розвивати. Exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. В смысле, что ты хочешь мне сказать? Доп. Секрета? Основные задания. Понятно. Занятия по защите от темных искусств. Возможно, лучше использовать в руководстве зачарованный компас, чтобы он помог мне найти дорогу. Поняв.
Заблокированы из-за требований к наличию заклинаний или вашему уровню. В этих случаях для активации задания вам нужно достичь требуемого уровня или уметь использовать необходимые заклинания. Новые заклинания можно изучить, выполняя задачи профессоров или в качестве наград за задание. Понятно. Сундуки 6, руководство 23, статуетки демі-маски якоїсь непонятної 3. Ну хорошо, допустим. The map is Допустим, пока что enchanted защита. to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank Ну, я you. понял, отслеживание Now, цього. sounds like Мгм. you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Обязательно. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I Олівандер. shall reach out when I have more information about our Так за скільки год mysterious це було locket. до событий For now, Гаррі Поттера? focus on your Олівандер classes же and ж pay людина, чого він attention. до сих пор є? More than your owls may Чи hinge це on the просто magic you фамілія? are able to master within these walls. У мене вопроси. Прям... Испытание Хогвартс завершено. Отлично. Зачарований компас, понятно. Що ти там трендиш? А, це він так працює? I should think there's an entire ward in St. Mungo's for transfiguration accidents. Так, десь тут щось літало, кстати говоря. Леонора? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, Зашибись. and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Ну, це я знаю. Там картини Have you одної gained any людини. insights about the Точніше, paintings since you've been якщо studying it? персонаж discover that намальований на casting нескольких Lumos картинах, has an він може effect of між some ними kind. переміщатися. But I'm not sure what to do next. Ти чого такий самодовольний? Ти типа все If I have знаєш, the чи time, I may що? look. Що Could це be за вираження intriguing. лиця було? I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come Ладно. and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Окей. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Ага. Ех, ти ж, блін. Мені, по ідеї, треба знайти отакого... Це, типу, оцього толстячка, да? Чи ви хочете сказати, що він тут? This looks like the ну да. location from the painting. What could be so special about it? Це що таке? Як тебе спіймати? Що за сторінка? 21:17. Ах ти ж, блін. Місто ізображено. Ну, я знайшов його, і чого тебе надо? Revelio. Грегори Стивый. Статуя изображает средневекового волшебника с заискивающей ухмылкой Грегори Льстивого. Он известен тем, что изобрел элейную мазь, которая заставляет пьющего верить, что тот, кто дал ему это зелье, является их лучшим другом. Окей, так. Як тебе? Lumos. А, Let's так. get you back to your frame, little moth. А, интересненько. І як тебе відпустить? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Допустим. Ой, а куди вона ділася? Так, а де сама Елеонора? Я забувся, як вона виглядає. А, вона на горі?
Вже читаю, блін, щось. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Да ладно. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! Хорошо. I should have seen that. Задание завершено. Испытание разблокировано. Revelio. Так, ой, що це таке? Наверно, щось із цим треба робити. Не можна ж його просто стоять і тупо крутить. Так, ну хорошо. Побігли чоль на заняття поки що. Вы ничего не отслеживаете. Задание. Задание по заклинаниям. По темных. Так. Ну хорошо, давай. Так, мені ж сюди. А як тебе? А, поняв. Revelio. Так, куди ти? Фонтан в виде виверны. Этот фонтан на дворе трансфигурации с изображением виверны служит местом отдыха и собраний студентов. Несмотря на слухи, возможно, спровоцированные сэром Кадаганом, это, безусловно, не та самая виверна из долины реки Уай, убитая веселым рыцарем помимо его воли. Щось таке... А це що таке? А, поняв. Та от вали. Не надо. Да уж, действительно, тут дуже багато можна исследовать. Хто грає? Є. Ну, як то кажуть, я не удивлен. Блін, без подсказок тут же ж просто нічого не знайдеш. Чи тебе надо? Що таке? Куди? Сюди? Як? Да це ж... Жесть. А серйозно, як без підсказок це все можна знайти? Це ж вище, блін, всього. Вище логіки. Жесть. Він, ну це реально замок. І, кстати, в цій грі це ощутимо. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Yeah. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to Надіюсь, perform a дідок пойме, basic що його summoning шутки не charm? сильно смішні.
Well, it seems that we're in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Окей. Ага. Ну ладно. Допустим. Не понял, в смысле? А. Ее ж нажимать типа треба. Точно. Не зажимать акцию. Акio. That is not bad. You are a Для 5-го swift курса. learner. I see a Ще lot of пацанчик, як potential, ну but ладно, remember, согласен. potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is А an як же ж? exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. А. Це не кінець. Який інтересний дідок. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? Тільки не кажіть, що щас мутла буде. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Действительно, як удобно. А чо я спереді? І чо ти хочеш від мене? І... Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Accio. The trick is to pull... That's it! Don't lose your composure. в смислі? Splendid! Та блін! Excellent control there. А, поняв. Хорошо. Що, все? Я почти багато набрав. Один із трьох нормально. Certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. В смислі? Це тільки що для факультету 30 очок заработав? You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Да, клір. Клір, блін. Let us see this. А, по очереді? Ну, ніфіга себе. Я так тоже умею. Very good. Ну, хорошо. Да куди ти покотилася? Ну... Вопрос. А можна вибивати? Ні, сюди. Типа, як? Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Brilliant. Можна, но треба трохи підловчити. Попробуй тільки. Мать. Мать, даже не думай. Ща провірю. Чи, наверное, так не получится, ну, хай. Да, не получится. Ну, хай. Хай буде так. Це, кстати, для
компанії, так, чисто раді інтересу можна попробувати. Let us make Нас треба з this a кимось bit грати. more interesting, shall we? І що? Що ти ще сюди додав? I think we are well past interesting at this point. Старий, блін. Enough Шалун. chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Та давай, давай. Watch this. There we go. Ти там що, хрестишся? Не надо, все не настільки погано. Зашибись. Да, можно аннулировать ее очки. Ну, допустим. That is how it's done. Угу. І десь отсюда так само стрілять. Фьюх, фьюх. Іди сюди. Не падай, не падай, не падай, не падай, блін. Ну. Зараза. Ладно, продув так Very продув. good, both of you. Well done. А награда ж дається тільки за победу. Ну, конечно. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Да Took я me просто weeks тупий. to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Ну ти ж явно приїхала на перший курс. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. Ти ж тут To 5 год put уже it почти живеш. lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Перевелася. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than послухаю. Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming Це to типа me. школа в Африці, It да? always felt like home. Ну, судя по основному, по названию Уагаду. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I Занятно. saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school. Я ж так розумію, that що я seemed не to be зможу побачити floating якісь in другі midair. локації, крім Хогвартса і Хоксміта. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. А чого? Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Ефектніше, да. То хорошо, интересно. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ну, паличка ж I просто think направляє Professor Ronan wants to їхню talk to you. Better not keep him магію, waiting. енергію. Until next time. Ну ладно. Вона ж як проводник вроді би йде. use Accio on humans. A word if you would. Да, You давай. wanted to speak with me, Professor? I did.
I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Хорошо. Другий уровень. І що мені це дає? Допустим. Професор, у мене є до вас пару вопросів. Це тут... студенти, да? Ой, ти, привіт. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Ну тут да, не поспорю. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Так куди ти йдеш? Ну, професор, ви куди? Ти чого ти на мене так втикаєш? Що це таке? А, блін, точно. Тут же ж надо, типа... Що? Lumos. Protego. Не то. Тут вроді би, блін, якийсь... Може це вгорі чи внизу? Кстати, вполне собі може бути. А я можу піднятися до нього? Замок перший уровень. Не можу. Допустим. Так, я так розумію, у мене якісь навики є на прокачку, да? Побочне задання. Ага. Так, і що це таке? Пристройка. Защита. Так, ну це за... Открыть журнал заданий. Словно мотильок. Це те, що зроблено. Побочки, взаємоотношення, задачі, основні, всі. Ну, я радий, що в мене побочні завдання. Ну, по факту у мене одне тільки зараз. Ладно, хай це поки буде на відслежуванні. Так, настройки. Блін, не то. Як його? Сохраниться? Сохраниться. Це мене до цього моменту взагалі не було сохранено? Ну, допустим. Так. Не сюди. Уровень понятно. Іспитання понятно. Колекції. Кобальтового цвета. Фонтан. Ну це ж те, що я все бачу поки що. Хіба ні? Задання. Це я зробив. Зробив якісь перчатки, походу, дали. І це я вроді би щось зробив. Карта. Ладно, треба бігти поки що туди. Hello there. You're the new student, aren't you? Привіт. Revelio. Де, що? Off on another adventure, are we? Допустим. Сундучок. А для цього треба сюди. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. І, блін.
Come now, won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Загадок тут буде дуже багато, я так розумію. Ладно. Це другий кіт. Це ж кіт? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. На рисунка похоже якось. Тобто можна якось отримати ачівку по тому, що... Revelio. Сундучок внизу десь. Странно. Ну, що ти хочеш від мене? You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. У тебе странний тон. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Допустим, як скажеш. Іди займайся. Чого ти тоді мене звала? Чисто попідлизуватися? Да ви тут всі такі, блін, прям добрі, що я не можу. Де слізерінці? Мені не вистачає якоїсь муті. Що таке? Що тебе треба? Що? Туди? Revelio. А, кстати, да. Надо открыть. Надо чаще ці вогоньки відкривати. Де? Внизу десь? Що? Де? Куди? І що, при такій картині, блін, немає про неї ніякого розказу? Серйозно? Revelio. Нічого не понятно. Ну, я думаю, що со временем все-таки розберуся, як з цим усім сотрудничать. Не зря ж воно, блін, все крутиться. Не ж просто так. По крайней мере, мені так кажеться. Revelio. Що дзеленчить? От серйозно, що дзеленчить? Десь там. Окно со змееподобной тварью? Хотя слизеринцам нравится думать, что это окно каким-то образом является данностью уважения основателю их факультета, но на самом деле это просто змееподобная тварь, которая обвивается вокруг дерева, выползая изо рта легендарного зеленого человека. Ну, допустим. Глазенки, блін, якісь. Що на мене втикають? Зашибісь. А, ну ось і слізеринці. Ну да. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. От цього мені не хватало. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso!
A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так, чисто... Ладно. Допустим. Levioso. Левіоса це просто піднімає Let's try вгору. something a little larger. А Вінгардіум тоді що робить? Це якісь віддільні заклинання тут? По книжкам було названня Лібера Корпус для того, щоб підняти воздух. А тут, значить, See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Да хорошо, понял. Now, the basic cast. Well done. Ну, ладно, хорошо. Чого це просте заклинання пробиває щит? We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego! Levioso! Complicates things. Good form. I know. І що мені його, блін, реально цей треба? Ах ти ж. Now perceptive. Thank you. Levioso. Protego, I hope you were paying attention. That is how you cast Levioso. А, значить тут можна добивати. Отлично. Levioso. I do. Use the basic cast. Вертайся назад, муділа. Ти слишком простий. Дайте мені щось посложніше. You give as good as you get. Чо ти хмикаєш? Твій такий персонаж довольний. Що ж він вічно такий довольний? Що було в тому зіллі, яке дав мені професор Фіг? Чого воно було зелене? Воно... На чому воно зроблено? Чого такий радий постійно? Ну... And they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of grindelows entirely. Время, коли вони з гоблінами зовсім було все туго. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Окей, спасибо. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. А що остальним було робити? You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Спасибо. Тут, блін, постійно одні дівчата. Ей, що з тобою происходить? Ти чо? Що ви, блін, тут всі пригаєте вічно? Always thought Levioso was for first years. Not anymore. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Я не думаю, що воно в цьому так сильно поможе. Щось скажеш? Більше нічого? Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Ой, та йди ти, блін, пацифістам тут не раді. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Ну да. Practice? It felt more like I was dueling an expert.
Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, так ти не perhaps мудак. this wasn't your first Чи я duel. ошибаюся? I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling Зашибісь. organization. Я радий. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you Куди want to йти? get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Само Whether it's собою. joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps Обязательно somewhere скажи, де знаходиться unsanctioned. цей клуб. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. Входить в часову башню. If you're interested. Тебе это интересно. Till next time. Мені це прям дуже інтересно. Так. Раунд перший. Да. Да. Мені це інтересно. Десь туди. Поняв. You can't Так. imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Что тебе надо? Да як тобі воспользоваться? Y? Ні. Переміститися може надо якось. Та куди ти? Що ти мені відкриваєш? Десь сюди, да? Блін. О, карта тут, конечно, не дуже удобна. Коротше, поняв. Дойду так. Добіжу, не гордий. Сюди? Нагору? Да, нагору. Блін, не нагору. Ух ты, ёти, твою мать. Revelio. И что это? Туалет с привидениями? В начальном положении, вероятно, лучше избегать этого конкретного туалета, поскольку, как утверждается, он является одним из любимых мест Пивза для его нелепых шуток. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. Чисто ради интересно. Сундучок, рябиновий отвар. Да як же ж ти там багато балакаєш, ну? Це десь далі, да? Загадки якісь. Що це? Руководство. Карта Аргилшира. На этой карте изображен Алгиршир, регион в Шотландии, где находятся Гебридские острова, родина гебридского чертового дракона. А можна якось з нею взаємодействувати? Судя по всьому, ні. Люмос тут тоже не... Тоже не. Тоже не. Странно. Які тут... Блін, тут так багато лінтяїв. Нічого не роблять. Музика? Із картини?
Хе, прикольно. О, хорошо. Ти хто такий? Не з тобою надо полакать? Ні, дальше. Ха. Не? А если просто підняти? Точно. Так. Люкан. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. І оце така мелоч в клубі. Crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Ну, як сказати, впечатлить. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? Привіт. You show up. I match you with other duelists. Не впевнений, що буде and вечірній whoever is still стрім. standing in the end wins. It's our way of determining the Але school's навіть greatest якщо він, duelist once and for all. якщо він буде, то буде по To капхеду. liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Само собою, я хочу поучаствувати. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Да само собою. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! В кого? Куди іскри полетять? We'll make you regret signing up. Контролирующее заклинание, такие как... Ага. Поняв. Допустим. Ай, блин. Да куди ти, блин? Да я... Та блін, це що так просто, ну. А чого вона нічого не робить? А, понял. Дійшло. Хорошо. Та блін, це слишком просто. Це, блін, просто спам заклинаннями. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Та хто б сумнівався? Hope to see you back here again. Да я хоч сейчас. Можна мені ще один раунд? Ну. Revelio. Тут замок. І там Тут явно щось. Що це таке? Як мені сюди зайти? Поки не розумію. Як мені прокачати відкривання замків першого уровня? Було б непогано. А що я можу... Нащо мені концентруватися на часах? О, ніфіга себе. Прикольно. І що я знайшов? Якусь сторінку? Окей. Допустим. How nice to see you, my young friend. Я дуже радий, тільки скажи мені, як мені переміститися. Ну да ладно.
Так, що це таке? Послеурочне заняття. І... Так, це просто промежуточний пункт. А як мені переміститися? Я що-то зовсім завтикав. Так, настройки. Управление. Ревелио, меню заклинаний. Движение камеры. Доступ. Магия. Что-то я совсем не понимаю. Понятно, так. Секунду. Ладно, задание сюди. Послеурочні це я поняв. Що ти ще хочеш мені дати? Ще якусь карточку? Ну, це ж по факту просто те, що я собираю. Інвентар. Ресурси, снаряження. Щось є в мене нове? Нема нічого. Хоча, по ідеї, там повинні були якісь перчатки дати. Таланти. Може це далі відкриється? А, да, це далі відкриється. Почта. Так. Соберите страниці руководства в Хогвартсі 15 штук. Це для того, щоб мені ще щось дали? А де те, що воно дає? А, поняв, получить награди. Блін. Ну ладно, хорошо. Снаряження, перчатки. І куди пішло те, що я забрав? Блін, як це сложно. Коротше. Побігли пішки. Поки в мене все не... А призраків, звісно, тут багато. Що таке? Що случилось? Ревеліо. Що за вспишка була така тоді? О! Lumos. І ще одна бабочка. Десь картина. Да? Тільки де? Хоча, звісно, з моєю внимательністю це тільки продивлятися. Я ж його взагалі не замічу, навіть якщо воно в упор буде. Ну ладно. Так, куди? Сюди? Точно не це, не сюди. На этой картине изображен юный волшебник, сирота по имени Илиус, который, как известно, спас свою деревню от армии дементоров и темного волшебника Розидиана, вызвав патронуса в виде мыши. Интересно, як? Так, хто? Це хто бо... А, другий уровень треба. Так, куди? Не сюди? Не сюди. Блін, всі балакають. Просто всі. Ревеліо. О, ну воно показує, що тут є сундук.
Де сундук? Який сундук? Десь на горі? Чи що? Блін, не понімаю. Да, начать. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Ще буде ще один допрос. I trust your first classes went well? Да, вполне отлично. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ні. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Ну, да, конечно. І що ти хочеш? Да ні, я в принципі нормально. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. І що, в мене це все було з собою? Will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Окей, хорошо. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Наверно, да. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Да блін, ви чо? Ні, конечно, я Себастьяна візьму. Наша мені ваша Наті? I'd like to go with Sebastian. Хай за мною лучше ходить піздюк. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Вони, блін, всі таки склоняють до якогось... Revelio. Де? Що? Що дзань? А, сюди. Частичная трансфигурация. Чайная чашка. В смысле? Который не хотел всерьез воспринимать всю сложность и опасность трансфигурации. Вони... Це так вони до фільму, типа... Отсилку зробила. Revelio. Все, нема нічого. Окей. Як скажете. Нифига себе. Ха. Интересно. Да, я пішки бігаю. Мені ваші переміщалки
Что-то слишком сложно. Ah, there you are. Да. А я можу ту сову до себе притягнути? Не можу. Плохо. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes за це things спасибо. right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one А would ти ось ти imagine. до цього не As бачив, да? Як Professor він... Weasley mentioned, як I am професор not Фіг the мост only one who will постановив. be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have Такий arranged странний some акцент у for актера, який today. озвучував See цього them професора. through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Да я і так знаю, на що вони нужні, не I'll хочу. start on the task right away, Professor. Так, допустим. Заберите парящую страницу рядом с разбитой статуей. Шо? А як мені на них сконцентруватися? А, це він просто... Поняв, хорошо. Я думав, що це треба ці забрати. Ну, ага, поняв. Дай, Got it. Якусь ще сторінку знайшов. Угу. Допустим. А тут щось є? Чи просто фонтанчик? Просто фонтанчик. Це ж явно треба восстановити. А куди ти хочеш, щоб я біг? A flying page must be around here somewhere. Где-то здесь. If only a new student would help me with my sad predicament. Зенобія якась. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Nook, the girl whom everyone at school hates for no reason. По-моєму, не просто так. Everyone hates you. Why? Because Есть всегда Hogwarts is full причина. of bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, Колекцію that чого? is. I was А, hoping someone поняв. would want to play. Are you familiar А таке with завдання gobstones? Little balls, вроді би було like із marbles. предыдущих Grand game. ігор по And Гаррі if you Поттеру. lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Чим Imelda їх is обдало? one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Ладно Rather уж. an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. Да I соберу я don't твої think I know the камішки. necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Окей. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. О, воно, кстати, моя ця книжка літає. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. Я I'll be back вернуся, to і що ти playing все це время Snake будеш Pit тут and стоять? Jackstone by myself in no time. Ох уж. Так, де моя книжка? Бачу. Блін. Одне знайшов. Слідуще десь. Та які камішки, ви чо?
Окститесь. Не надо мне сейчас камни собирать. Я сейчас... задание. Во. Мені сюди треба. Камішки підождуть. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. Яке завдання? Поймати одну сторінку? I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ну, хорошо. Разні ці надо нажимати? Ніфіга собі. А я думав, все буде однообразно. Так, і що ти ще хочеш, щоб я зробив? Та я поняв, та я знаю. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ага. Ну, допустимо. Кстати, нормальная такая красивая статуя. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А, і можна ще раз роздовбати? Something quite satisfying about using the mending charm, isn't there? Інтересно. Значить, все, що я роздовбу, можна спокійно восстановити. Так, хорошо. Ні, камішки підождуть. Камішки поки що підождуть. Хоксміт, да. Значить, далі, да. Так, і ще раз. Де цей довбаний? Може він в башні десь? А, да, він в башні. Ех, ти ж. Ну, хорошо. Де воно? Куди полетіло? Надо быстріше... Не то, що добратися, а... О. Oh dear. I shall get in trouble for this. І ще одне завдання, да? Revelio. Щось дзенькнуло благополучно. Тільки що? Ладно, дівчата, потім я з вами розберуся. Поки що чисто... Чисто по основному пробігтися. О. Йоп твою. Мать, тобі як тут нормально? Так, у воздухі сидіть. От тобі і баги, блін. Ти куди пішла? Вилізь із стіни. Та блін. Жесть. І де вона, інтересно, появиться? О, кстати, прицел. Деревянная статуя изображает Пангура Донна, бесстрашного охотника на мышей и преданного компаньона. Окей, як скажете. Якийсь котяра. Well, fancy meeting you here.
сплющенные доспехи. Доспехи принадлежали сэру Скалторпу Бесконечному, который неосмотрительно вызвал горного тролля посоревноваться в игре «Музыкальные стулья». А де сам непосредственно, как бы, рыцарь? Та де ти? Очки знайшов. Ревеліо. Що таке? Що? Де? Ні, це відкривається далі. Тут тоже замок. Тут щось на горі є. Определенно. Так. Ну йди сюди. Ладно. Привет, Себастьян. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Да. Пішли. Хіба це Хогсмід? Це, по-моєму, якась центральна площа. Да, це ж центральна площа цього. As am I. Поле для квіддічу. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Блін, класно. А коли мені мітку дадуть? Я знаю, що тут можна буде кататися на ній. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Да нормально, з тобою інтересніше, чим з тою Just дівкою. enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Що ж ти хотів зробити такого? Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Да ти, блін, та іще оторва, я поняв. Well, I suspect it's a matter of differing opinions. У мене ніяких. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Да? І що я про... А, да, просто собрати можу. Це подари, блін, букетик комусь з таких цвіточків. Це ж здуріть можна. Так, де ти там? Побігли далі. О, і ще одне. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? Що таке? Де? Що случилось? Quite a sight, isn't it? You Гіпогрифа? certainly don't see that every day. Ай, красота. Think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Конечно, качество из-за того, що скинуто. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Ти явно не привик так далеко бігати. Ні, це доволі прикольно, кстати. Мост.
Have you had much of a chance to explore the castle? Да не особо, я ще тільки начав. Positively enormous. It is that. Це точно. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? Грибочки? You still Шлях haven't told me how you поганих. became so good at dueling. Пригодиться. Щас, секунду, підожди. Та йди, блін. Раз уж я все одно біжу тут, то надо ж якось пособирати. А присісти нельзя подивитися? Кстати говоря, нельзя. А жаль. Кстати, мені інтересно, а плавати я зможу? I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Ти їх Though I бачиш? suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Ну да. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Так, це що таке? Reparo. Ні, це точно не репара. А якщо... Да. Лунний камінь. Пригодиться в хазяйстві. Ніколи не подумав би, що тут так далеко бігти. І ще один котяра. Тебе теж можна погладити? Я буду гладити цих кішок. Що не можу. Так. Що тут, де тут ще є? Треба, блін, чаще. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Да він Sallow. вгашений. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Йому щас дуже I хорошо. the saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Oh. Accio! Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Ага. Интересненько. Блин, я, по-моему, повторяюсь, но тут все интересно. О, стоять. Иди сюда. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. Особенно, коли есть возможность выйти сюда, да? Це прицел. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get. A wand and some other bits? Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait Тебе не to see удивляє, what you що в do мене in the чужа morning. паличка? And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Да-да, спасибо. Have fun. It's Hogsmeade. Достопримечательности, магазинами и другими точками. Ах ты ж, блин. Зелье Пипина, лавка Оливандера, фолианты и свитки, кабанья голова, три метлы, магазин спортивных товаров, клювий хохолок. Ух ты, блин.
А це що таке? Старе заброшене здання в Хоксміті. Магазин приколов «Зонка». Це що? Магазин растений. Ага. Так, хорошо. І ще щось. Волшебная брюква. Семян. Так, я сейчас, да, нахожусь. Я сейчас нахожусь вот тут. Получается, мне надо зайти в Олівандера. Пока що. Парикмахерська. Спортивні товари. Угу. Отлично. Так, стоять. А тут що було? Замок другого уровня. І ви хочете сказати, я зможу просто зайти в чийсь дом? Це нормально? Дерев'яні очки. Ну, давайте. I'll be right with. It's you. Так він і тут старий. Moment, і там старий. Hello, Це sir. ненормально. I'm looking For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand-makers Може, це in другий the Олівандер? world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? Ну-ну, давайте. No, not you. Yes. Yes. А чо така длинна? Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. А, ця коробка просто длинна. Well, go ahead, swish. Обосралась. Once more, come on, really swish it. Не то. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Де він? Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Коробки одної длини, значить, да? Let's give this one a try. Ого, яка велика. Да, зробили отсилку і тут. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Бог любить Тройцю. Perhaps you? There you are. А чого там куча, ну, кстати, паличок? Павутини вже заросло. Що, підходящих волшебників не було? Take it. Да ладно. То есть можно... Так, хорошо. Допустим. И темніша, конечно. Темніша, да. Форма. Ой, кстати, прикольно такая вот. How intriguing. О, отлично. Під волосся волосся нормально буде, да? Да, мені нравится. Длина. Curious indeed. Древесина тис. Іва. А текстура міняється від цього? How intriguing. Бузина.
Кстати, раз уж діло на те пішло. Curious indeed. Да. І подлінше туди, хай буде. Мягка, упругая, пластичная, ломкая, твердая, How жесткая. intriguing. Не. Твердая, что тут ще Curious есть? indeed. Довольно гнущаяся. How intriguing. Хай буде... Не знаю, що від цього залежить. Хай буде так. І... А це що таке? Жила дракона. Служит сердцевиной для палочек, известна тем, что способна вызывать мощную магию. Вызывать стабильную магию. Широкий спектр магии. Не, хай A буде dragon дракон. heartstring wand is most powerful and learns quickly. Все. Отлично, мені нравится. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Прикольно. Прикольно, що можна кастомізувати палочки. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. Спасибо, and я the знал, bond що between вибираю. you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you Я get to сумніваюся, it. що воно буде мені Do come and підказувати, що see треба me робити. again if ever I can be of further assistance. Хоча, з другої сторони, в принципі, може бути. О, все, палочка, отлично. Не работать, научиться. А це ж Лівондер. Це мастер паличок. Хоча, в принципі, да, в принципі, він похожий. Так, куди мені ще треба було забігти? По-моєму, по якісь... Кстати говоря, спортивні товари, в принципі, можна. Чисто... Закрито? Та ну, ви чо? От блін. Так. Як тебе тут знять? Не то. Пипин, фолианты свитки, волшебная брюква. Блин, так, ладно. Фолианты и свитки, да. Що поближче? Сюди, вроді, да. An inquiring mind. Revelio. Що дзеленчить? Десь тут щось. Ага, сундук. І чо він тут? Тут якась потаєна дверка є, чи що? Лестница. Нужно доступ к определенной книге. Понял. Ну, допустим. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest.
creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. То це трансфігурація. Potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Ах ти ж, блін. Тут прям реально гроші треба буде. Шарф, очки. Очки в серебряной полуоправе, хорошо. До защиту можна прокачати. З позолотою плюс 8. І шапка якась непонятна. Так, ладно. Стол для горшков. Угу. А що тут ще? Временно недоступно. Поняв, це все безплатно поки що. If you're interested, feel free to take a look Ніхрена собі у тебе around at ціни, the ти rest чо? of my inventory. Совсем здурів. Кормушка, кстати. Кормушка це хорошо. Блін, ну я не хочу очки носить. А чого я не можу його купити? А, 7 уровень треба. Продать. А, це мої предмети. Ну ладно. Все? Окей, спасибо. Revelio. Що це таке? Хорошо. Допустим. Я можу тут щось знайти? Де ти? Куди ти полетів? Да, можу щось знайти. Сундучок. Що, дідок нічого не скаже, що я його тут грабанув трошки? Так, ох уж ці, блін, сундучки. Так, куди? Побіжу до Піпіна поки що. Вулиця. Тут ще закрито. А це що таке? Ё-моё. Не благодаріть. В смислі, тут що, бабло розкидано по вулицях? Ви що, взагалі ви нормальні? Опачки. І ще щось є. Так, явно треба не сюди. Ага. Revelio. Accio. Levioso. Жовтий? Що? Accio. Чого я тебе не можу відкрити? Revelio. Странно. Accio. Так, ей, ти куди полетіла?
Блін, скільки тут цього цікавого можна знайти. Точка телепортації відкрита. Отлично. Здоров. Елегантная форма с жилетом. Спасибо. Внизу? А, це ж це є ще, точно. В 753 году является аптекой в Хоксмите, где владелец Перри Пеппин продает широкий ассортимент зелий и ингредиентов для них. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before. Ти явно тоже ждав на мене. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. Мені кажется, було б ще інтересно зробити можливість пропускати не повністю весь діалог, а частично розговори. Is it not the most fascinating art potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Зелье Эдерус и исцеляющее зелье. Feel free to take a look at the rest of my inventory, 1200. or come back another time if you're in a rush today. Максима. Урон от заклинаний выпившего. Перезарядка. І інгредієнти. Яке тут це дороге, ну... Капець. А й самі зелья есть. Що ж, в принципі, стоїть теж дуже дорого. Кстати, по ідеї, на них можна буде фармити, якщо самому їх ізготовляти. Странно. Я чогось думав, що зелья тут... Ну, типа як Естус у Dark Souls. Значить, ні, значить я ошибся. Що тебе надо? Що ти тут продаєш? Revelio. Хм. О, мітла. А можна і мені таку? Хоч якусь. Я б не відказався політати. Так, Олівандр це прибіг назад. Revelio. А це що таке? А, точка телепортації теж. О, сундучок. Lumos. Угу. Треба бабочку знайти. Ну це десь за городом. Да. Волшебная брюква. О, сюди. Блін, воно ж усе було по путі. А сюди зайти можна? Ха, а кстати, нельзя. В зонку я зайти не можу. Тут тоже закрыто? Тоже закрыто.
А ти... Ладно, плавати він вміє. Це радує. Ревеліо. О, кстати говоря. Це ж похоже... А, ні, не похоже. Вряд ли там було щось про тикви. Well, hello there. Да, привіт. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Тут була нормальна the дорога. dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not Да at ні, all. нормально все. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. А ти просто старий пердун, якому інтересно наблюдати за птичками. My speciality is potion ingredients. Ну, або за тиквами. Even Pippin purchases from me. За гарбузами But твоїми. what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Revelio. Так, 5 із 8. Так, це задання. Хорошо, це задання я ісполнив. Це вже радує. Що треба, я собрав. Мені інтересно, чого я не можу той відкрити сундук? Не уверений, но мені кажеться, що я вб'юся, якщо я отсюда спригну. Треба сюди. Це ж закрито ще. Сохранить. Сохранило? Сохранило, наче. А ну-ну. Ні, живий. Живий. Так, ще раз. Йому що, не нравиться, що я до нього підійшов, чи що? Чо? Ти чо на мене так дивишся? Ага. Не тут досить ще, да? Levioso. Revelio. Як тебе відкрити, інтересно? Чо? Levioso. Може сюди ночі треба прийти? Не понімаю. О, ще одне руководство. Пригодиться. І, кстати, дуже погано. Причалы рядом с трактиром, кабанья голова, приятное место, где можно посидеть и расслабиться, если это возможно, находясь всего в 2 шагах от эпицентра различных гнусных событий, которые всегда могут произойти в печально известной гостинице с сомнительной репутацией. Це ця гостиниця. Так. Що за обіз'янка така якась? Ви прикалуєтесь, я спокійно сюди можу зайти? І ти мені нічого не скажеш? Так, а що я взяв тільки що? Якісь... Revelio. Блін, прикольно тут. Дальше зайти не можу, так? Так, хорошо. Де там мій Себастьян?
Таки вбить же ж можна. Ви чо? Що, акуратніше нельзя? Своєю магією пользуватися. Что-то я уверенный в том, что и с Себастьяном я сейчас подамся в зонку. Но не факт. Так. Ревеліо. О, что случилось? Блин, игра вылетела. Ну, капец. Секундочку. Так, получається, в мене під час технічної перерви, напевно, не чути мікрофона. Дивно. Не розумію, чому. Так, як тебе удалить? Да. Продовжить. Надо, судя по всьому, чаще сохраняться. А то якось не цікаво в якийсь момент взяти і вилетіти. Чому так? Ну це ж перший день сьогодні, коли гра запускається. Так, іде я. Ага, вроді би нормально. До Себастьяна скільки? А, воно мене до нього портнуло. Так, ну допустим. I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Що, чудить почнеш? А, тут і без тебе, в принципі, непогано чудить рішила. Чего? Це нормально? І це ж явно не гоблін. Draw it away from the building! Away from the village! Зашибись. От просто так. Город рішили навідатися слід. Блін. Чуть не пропустив. Ютуб ще щось не хоче нормально обробляти. Ах, ти ж, ніфіга себе. Ах, ти ж. Ну тут лучше...
А, тут ж... Да, це прям те заклинання, яке надо, да? Да не, ты чё, я лучше буду дальше уклоняться. До 100 гривен магии. Це що було? Ей! А, понял. Ты, стоять. Блин, камера, конечно, тут вообще жесть. Мені, блін, якесь без заклинання получше. Блін, Себастьян, ти хоч держися там. Короче, ладно, буду. Слабеть? Ты серьезно? Блин! Себастьян, мать твою! Не то. А, все. Жизнь я пополнил. ЛП, чтобы призвать древнюю магию? А, одновременно, чи що? Чого? А можна мені якось нормально навчитися? A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. Да що там з ним справлятися? Побігав трошки і нормально, живий. Merlin's beard. В тумані, блін. Яке в тумані? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Ага, от древньої магії до уборщика. And thank you, again. Repairer. Що таке? Да, давай. І зашибісь. І що, я просто так дом восстановився? Repairer. One less thing for Officer Singer to worry about. Lucky they didn't do more damage. Ну як сказати, небольшой. Там вообще-то дом розвалило. Те, що з помощью магії, блін, можна все це нормально восстановити, це... Як кажуть, просто магія. Що я ще не... Ага, хорошо. Revelio. Якраз руководство забрав. Точку восстановив, точніше відкрив. І якийсь сундучок валяється. Та блін, і як тебе відкривати оце? Що таке? Що я не можу пройти? Це типу дом... За текстур є якась. Сім з 8. Диви, куди ти хочеш мене потягнути? Mr. Hill was just singing your praises. Revelio. Тупо зайшов, блін, чаю попити. Шикарний плащ.
Прям названня за себе балакає. Блін, да чо зеленчить? Ладно. Hello, Давай. sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Отлично. В смысле нет? Thank you, Mr. Hill. Я отказываться не собираюся. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Ага. Нападение плюс 5. You won't be disappointed. That's a glad... Хорошо. Эй, та що ж такое? Опять зависла ігра. Ладно, це вже прямо не цікаво. Да, вона зависла. Добре. Хай тоді буде так. Продовжимо, значить, на наступному стрімі. Можливо, пофіксяться якісь баги з цими вильотами. А поки що, дякую всім за увагу та зустрінемося в наступного разу. Всім гарного дня, підтримуйте українське і всім поки що пока. Можливо, буде стрім годинки о 9 по Капхеду. Дивно. Все, всім пока.